На переговорах в Копенгагені сформувалося різке протистояння між багатими країнами та країнами на шляху розвитку. Бідні нації хочуть, щоб багаті країни виділили більше коштів на розвиток технологій і боротьбу з наслідками потепління у країнах, що розвиваються. Неформально очолив вимоги бідних країн Китай. При цьому він і сусідня Індія залишаються серед найбільших забруднювачів планети і не поспішають змінювати свою політику. З подробицями далі Юрій Саєвич. У багатолюдних нетрях індійської столиці, у типовій однокімнатній орендованій квартирі з вентилятором і електричною лампою, живе сім'я Кумар. Батько родини прагне кращого майбутнього для свого сина. Я надіюсь, що у нього буде автомашина і житиме він у великій хаті. Коли індійський уряд відмовляється обмежити викиди вуглецю в атмосферу, він вказує саме на таких людей, які мріють про краще життя. Хочуть мати елементарну пральну машину, кондиціонер та автомобіль. Питання кліматичних змін пов'язане з економічним розвитком, і жодна країна у світі не може погодитись на замороження свого розвитку. Одначе природозахисники побоюються, що без рішучих дій обсяг шкідливих газів, які Китай та Індія викидають в атмосферу, драматично збільшиться з розвитком їх економіки. За оцінкою екологів, саме Китай та Індія є найбільш уразливими до кліматичних змін. Потепління призведе до топлення льодовиків у Гімалаях, що спричинить повені спеку та непередбачені мусони. У результаті зменшиться врожай. В обох країнах головне джерело електроенергії – теплові станції, що спалюють вугілля і забруднюють атмосферу. Обидві країни інвестують в екологічно чисті технології і вимагають від багатих держав гроші на розвиток цих технологій. Індія, наприклад, готується використовувати сонячну енергію і планує встановити внутрішні обмеження на обсяг викидів вуглецю. Китай визначив амбітну мету щодо скорочення парникових газів. Наскільки мені відомо, Китай у період від 2005 до 2020 року скоротить викиди двоокису вуглецю на 4-4,5 гігатони. Це величезний обсяг. Проте Індія і Китай заявляють, що не будуть лідерами в справі скорочення викиду парникових газів. Вони переконані, багаті розвинуті країни, які наносять більше шкоди атмосфері, повинні очолити цю кампанію. Скорочення повинні зробити країни, які надмірно використовували свою частку атмосфери і мають природній борг, який повинні погасити. Індія та Китай вагаються взяти на себе юридичні зобов'язання скорочення вуглецю, бо побоюються, що це може підірвати їх економічний зріст. Юрій Саєвич, Голос Америки.